Дня. Сьогоднішнє наше відео буде про те, як я підготавлюю кавомашини Melitta Barista до продажу і чому я це роблю. Про що це відео? Ну, в принципі, як зробити ТО Melitta Barista. Це буде підказка, в принципі, тим, хто хоче це зробити, але більшою частиною це просто пояснення, чому це треба робити. Тому що дуже часто люди пишуть в коментах: от я придбав машину Melitta Barista, там-то, вона в мене попрацювала десь рік, а може менше, і почались такі-то проблеми. І ці проблеми, пояснити словами досить складно. То ця машина, конкретно Melitta Barista, досить складна з великою кількістю запчастин. І якщо щось невелике виходить з ладу, це так ланцюговим запитанням, ланцюговими проблемами приносить проблеми в інших частинах. То не можна сказати, якщо машина моя там робить слабку каву, що це щось одне. Це може бути багато чого. Тому для підготовки кавомашини Melitta Barista треба робити все. Приклад. Привід. Ця річ, по суті, давайте, що вона? Там мотор, який крутить заварний блок, і мікровимикачі, які командують положенням заварного блоку. Просто. Але ця річ може вам принести купу проблем. Тобто, вона є стартовим запитанням, скажімо так, який процесор у кавомашині подає різні покази. На основі цих показів кавомашина вирішує, як вам готувати каву. Тож, якщо буде якийсь збій тут, вона вам зробить і тонку таблетку, і несмачну каву, і відбій готування. Коротше, багато чого. Заварний блок. Наступна деталь в цьому ланцюгу запитань, яких можуть бути. Що з ним може бути? Він може бути забитий, в нього може бути мікротріщини, в нього можуть бути надламані запчастини, в нього можуть бути тріснуті резинки. І це пояснює нам такі запитання, як тече вода в піддона, несмачна кава, відбій готування, теж багато чого. То це все треба робити, розбирати повністю, оглядати, щоб бути певним, що з цією запчастиною все окей. Бо минулий власник в Німеччині, тобто людина, яка користувалась, можливо, не звертала на мілкі проблеми кавомашини уваги, або звертала і не сказала про це. І це дуже часто. Тобто власник продає кавомашину, пише, так, вона працює, і так, то це усе. То, що вона робить слабку несмачну каву, і ця слабка несмачна кава викликана різними проблемами різних частин, ця людина не пояснює. Тож давайте тепер перейдемо до рами машини. Чому треба розбирати до рами? Дуже просто. З часом рама збирає на собі залишки старої кави. І воно, звичайно, на напій, який виходить в результаті, не дуже так робить якісь впливи. Але при тому, коли відкриваєш кавомашину і там внутрі все брудно, це не гарно просто по тому, що не гарно на це дивитись, і ти розумієш, що майбутній власник буде з цього пити, і вже треба мити, коротше кажучи. Тож, миття рами. Потім, давайте подивимося, в принципі, зараз буду ставити. Термоблок знімається для того, щоб добратися до рами. В принципі, з ним, якщо ваша машина не видає там помилки по нагріву, ніяких проблем не буде. Тож, в більшості частин оця збірка, вона лишається як є. Тобто, якщо з цією частиною якісь проблеми, то ви отримаєте там фейлер, тобто ерор або помилка, така-то з номером. І по цій помилці ви вже там для себе виявите, що, допустимо, немає нагрівання термоблоку, там не працює термодатчик. Таке може бути, але таке досить рідко. Далі кавомолка розбирається, чиститься внутрі. Тобто, якщо машина свіжа, а це свіжа машина, в неї пробіг десь 2000 порцій, просто розбирається, від старої кави внутрі чиститься, бо в принципі, якщо ви будете пити каву з часочками кави, якій 5 років, в нашому випадку навіть 6 років, це 19 рік наче, то це не є гарно. То чиститься кавомолка, після чого, в принципі, готово для встановлення назад машинку. Потім встановлюю назад помпу.
Помпа, що з нею може бути? Вона може текти. Ну, про це ви будете знати, уж повірте. У вас під помпою буде просто вода. І це так то логічно, якщо якась деталь в вашій кавомашині коло себе або під собою збирає вологу, уж повірте, це вірний показник того, що з нею щось недобре. Тож, звертайте увагу і не вірте в диво. Тобто, якщо під помпою вода, це вода не з повітря появилась, це просто треба заміна помпи. От. Якщо з помпою все окей, то просто ставимо, позиціонуємо її назад, на амортизатори. Наступним кроком я би дуже рекомендував би завжди міняти диспенсер. Для мене, чесно кажучи, просто показник. Тобто, якщо кавомашині 5 років або вона зробила більше, ну хай буде 3-4 тисяч порцій, тут диспенсер просто міняти. Це не та річ, на якій варто економити, вона стоїть копійки. А якщо ви його не заміните, зекономите оці 300 гривень чи скільки там, от, ви будете пити каву, знову ж таки, який там стільки років, скільки вашій кавомашинці. Залиште кавку в чашці на столичку у вас десь на тиждень. Спробуйте її потім випити. І уявіть, що буде, якщо ця та сама кава живе в тій чашці 5 років. Я думаю, пити такий напій ніхто не захоче. Тож, диспенсер міняємо. От наш передній диспенсер, добуваємо сам внутрішній диспенсер, бо насправді оця вся річ теж може бути названа диспенсером. Добуваємо, ставимо новий. Казка для любителів пригод. Не вздумайте намагатися розібрати оцю частинку, вихід трубок на передній вспінювач молока. Так, можливо, у вас це вдасться, можливо, ви зберете все вірно. Але шанси, що ви десь щось зачепите, десь щось зломите, зберете не так, як повинно бути, дуже високі. Уж повірте, таке мені зустрічалось. І тоді ви віднесете свою машину в сервіс. І сервіс буде з великими очима намагатися розібратися, а що ж там не та. І в житті вони майже не здогадаються, що треба розібрати всю кавоварку, і тільки в диспенсері минулий власник десь щось накосячив. То краще не чіпати цю річ, ну, по молочній системі я маю на увазі. Для збирання можна передню панель встановити в нашу кавоварочку і продовжувати вже збирання. До речі, що хочу сказати. Ця кавоварка в гарному стані, при тому їй треба повний огляд. І людина її продавала як домашню, що і підтвердив розбір, що да, правда, вона в гарному стані, правда, 2000 порцій, але це не завжди так. Тобто, якщо ви купуєте кавомашину десь в невідомому місці, не від першого власника, там ж, ну, не можна сказати, що ваші мрії одразу збудуться. Тобто, там 100% буде якісь подарунки. І ще наші місцеві продавці дуже люблять продавати машину або неперевірені, або з якимось клопотом. То їм важко самим зробити її, і вони просто виставляють на OLX. Ще трохи повернемось. Як зробити ТО заварного блоку, є окреме відео, бо в це відео вкладувати ще одне відео, яке велике по сумі, чесно кажучи. Тож я його не буду сюди вкладувати, інструкцію шукайте в мене на каналі. Там я докладно поясню, як зробити ТО, бо насправді це важливо і час від часу треба робити просто ТО-заварнику, не перебираючи кавомашину. Заварник тут я вже від капіталу. Привід. Сама по собі деталь досить логічна, розбирається повністю, перевіряється на всі проблеми можливі і перевіряється мікрики. Кидаєте мультиметром на контакти щупи і перевіряєте, як спрацьовує кнопочка. Якщо спрацьовує гарно, то мікрик одразу міняє покази, все супер, він живий. Якщо ж там якісь запитання, краще його замінити, бо мікрики можуть принести багато проблем. Помилка 8 – це ехо мікрика, частково, не завжди. Знову ж таки, все треба перевіряти, бо помилка 8 – це, давайте так, по-людськи буде звучати проблема кавової системи. А кавова система – це привід з 7 частинами і заварний блок. Щось таке. Тобто багато чого. Якось так. Лишається ще бункер. Що по бункеру? Якщо з ним нема проблем, вам не сипе помилку 14, наскільки я пам'ятаю,
то все добре, не треба його чіпати, він працює нормально. Тобто, якщо він до моменту розбору кавомашини не викликав запитання, то зараз він вас теж ці запитання не викличе. І краще туди не лізти. Тому що, знову таки, є шанс щось зломити. Тобто, якщо нема проблем, то не чіпаємо. Ваш привід в гарному стані. Пінення молока. Якщо ваша машина погано пінить, знову ж таки, може бути багато чого, треба молочну систему вивчати по всьому. Молочна система – це всі деталі, які відносяться до пінення молока. Це так-то мультиклапан, це передній капучинатор, це клапан тиску. Тобто, якщо щось з цих деталей вийшло з ладу, то може бути проблеми. Знову ж таки, може бути і не по цим деталям, бо оці 3 деталі викликають у нас десь 90% проблем, 10% лишається на щось інше. То, допустимо, вся водяна система, тобто, яка в кавомашині нам готує каву або молоко, теж відноситься до проблем пінення. Тобто, якщо у вас з водяною системою якась біда, теж може бути проблема. Тож, знову ж таки, все розібрати, все вивчати, отаке завдання по кавомашині. Якщо ж машина до розбору пінила нормально, це отак 90% успіху. То, в принципі, велика вірогідність, що і далі вона буде пінити нормально. Тобто, перед розбором вашу машину, звісно, треба протестувати. Тобто, якщо будуть якісь запитання, на ці запитання робити упор, крім звичайних класичних моментів чищення і ТО. А якщо ж, допустимо, бункер не давав помилок, ми його не чіпаємо, мультиклапан не давав помилок, ми його не чіпаємо. Молоко пінилось нормально, молочна система у нас в плюсі. Мені здається, це логічно. І так. То, в принципі, Міліта машина з одної сторони досить складна, багато запчастин, з іншої сторони, якщо перед розбором логічно собі розставити цілі пріоритети, поремонтувати досить реально і довести до ладу теж досить реально. Якщо що у мене і запчастини, як то дренажний клапан та інші запчастини і ущільнення є, сайт cplanet.com.ua, можна звернутись, щось собі обрати, якщо ви вже взялися цілею зробити ТО вашій кавомашинці. А якщо ні, то все ж рекомендую купувати у мене. Перед тим, як розібрати кавомашину, я спочатку їх ретельно обираю в німців і купую в тих людей, які варті довіри, які вдома користувалися цією машиною, і в 95% вони купили її нову в магазині. Покористувались там кілька років, 3-5, щось таке. Після чого вирішили її замінити. І оце найкращі варіанти. І більшість машин в мене такі. Тож, якщо робити гарне ТО гарній машині, у вас набагато більше шансів отримати супер гарну машину, ніж невідомо що ремонтувати невідомо звідки. Тож, якщо треба гарна Міліта Баріста, звертайтесь. Дякую, до побачення.